Слава Ісусу Христу, слава Україні. Випустив Джокера на вулицю, то тепло. Вже пару днів так його випускаю. Лошиці там у гражді, коло хати, коло конюшні. А його в пастух сюди на ланц, щоб він менше пас, бо буде спущений, буде пасти. Тут так вігрис вже, нема що пасти. Але нічого не їсть, цілий день, вже третій день на дворі. То, що за ніч наїсться, рано і вечором, і на ніч сіна цілий день нічого не їсть тут. То, що ходить, бігає. Але нічого. Зато не встане. Давай покажу кобилок. Така мась файна стала, він за літо вигорає, стає червоний такий. До осені. А тепер за зиму. Дальше там не став. Чую кобилок. Що Джокер? Коричневий недоуздок, що так файно на нам. Помасті йому. На одне місце ходить. Захмарилося, то дощ передавало саме. Будеш бігати чи ні? Літо і так, що капець. Вже за цих три дні вибігався. Не відчисений, я перед їх повипускав, зараз буду повідчасувати. Стій. Я й сіно кидаю йому, він не хоче. Це було вчора познімати, таке було сонечко, так файно. 23 тепла було. Тако шукає коні і все. Вибігався, вже не хоче так. Сіном собі потолочити все. Що дивно, що він не бігає. Так літо і цих три дні, кажуть, літо так
Выбил. Что же, ты набегался за три дни? Это все встань, встань. Чую, кубелок и все. Не знаю, буде пасти мені цей рік з ними чи ні. Це літо. Чи буде вдома так? Ще з рік треба чекати, аби його порвати, аби пускати його на купити. Щоб півтора року, то ще мала ловче. Все, вже приймаю ванни порохові. Порохах качаюся. Ох, злий порох. Дощу нема. Сухо капець. Треба люцак усіяти. Кубелки наші тут, у гражді. Близько коло стайні. Вони ще їдять трохи сіна тут. Кидаю їм на землю і кидаю фігу. А, запрягав джокера в однокінку, самого поїхав, не знімав, бо не було з ким. Дещо ломив, добре, що не напудився, бігом по сторонки розчепив і все. Обминав калабанію, туди йшли вже гнилий дещо, тут 3-4 роки, що коло 4 роки. Бодя мені той дешель привіз, як в стрілецькому куті були змагання. Треба новий дешель, ти буду запрягати. Так, вроді, нічого, йшов. Йшов добре, файно. Зразу я трошки провів. Потім сів собі. Стійте, що ви напали на мене? Ленда. Ярин. Трохи вже ще не злиняли, але хоч чуть-чуть починаю. Що розкидати. Ну, а зараз теж повідчасу їх. Чутку випустив. Легкі волохачі. Та я копита всім розчистити. Зараз займуся цим десь. Другий тиждень. Заведу їх у цей станок. Порозчищую копита. Кожен день він так перед ним вже. Куда? Це капець, це гарі. Це за мною ходить скрізь. Стій, гарі. Стій, це камера. Гарі. Це камера. Ох, він звідти їх лише кличе. Гарі молодший. Гарі буде в травні рік. Легенді в лютому минуло. Ці треба менше більшу пайку давати. На душі костисті, що? Може, що їду, стало би все більше трохи. І так цілий день вони собі. А, ніж лише достань. Опять за мною лазить. Ще за мною лазить. Стій! А ну встань, тихо. Така красуня стаєш. Така голова файна в неї. Легенда душі така вігната. Ларія така. Щухається. Шерсти повно.
нормального спичера. Но и не лез на меня. Ну, стой! Стой! Да! Стой, как! Стой, Гаги! Это страшно! Стой, лезай, как... Оу! Магії такий характер похожий до баронеси. А в легенди щось трохи до Венери. Але не такий все одно. Венери ж інакший. Встань. Хоча вони від одного тата. О, легенда і. Стій. Встань. Легенда і Венера, вони від одного тата. Щупається. Десь шумнулося попід шефа, а я здерла шкірку аж зверху. На це, на задниці. Це капець. Що вони відтворили? Але вже успокоїлися, вже ми. Ми вже привикли тут до території, привикають. Це менше буде кипець відвідок. Та то дві великі. Та вища. Трохи від цієї, але це якась така довга. Костиста. Аві. А нову такого ще не видів, ще чесно. То що, чи може десь лущиків є, а... Щоб в лошиці така нога груба. Це перший раз я так зустрічаю. Я ще не вийду. Зауважте, що коліна спухла. Привикають дві з одного боку добре, з другого боку потім не можеш. А не розлучити нічого. Так ті дві в мене попривикали одна за одну. Дарма забрати. Так само зараз ці навчутися. Учив їх трохи на ланд щось. Тепер далі вже давно не посилю. Треба вчити. Коли ви вілінетеся вже, а? Десь на травень аж. Будете файні ладоньки. Тоді покажемо вже. Ще є дужча така. Але це. Але то і та зараз набере, бо це трохи грубше. Вони двоє є, такі яйці ні уроку. Але це все одно мені здається, це чуть-чуть краще їсти. А теж ви ж трохи. Може чути ребра не було так чути. Перед то, що на дворі ветка. Не їде так. Все одно така набита. Це дужче набита. Стій. О, вже виїдайте. А ти? Та ти тобі нічого. Бракує ребра, чути, але... Не ті чути ребра, не ті. Чого залівили? Купив другий пастух. Поволоком це. Джокера запрягає, гості ще десь до того копчика. Але мали привезти копчики, ми з Васю так не привезли. Якісь більші. Великі не буду чіпляти, але щось трохи більше буде. Все в шерсті. Дивитку нічого. Не рівця нічого. Так, я десь
ще тисячу. Сіна маю доста, як завжди. Знати, як це рік буде. Будеш обдумати, нема що косити. Повірок його буду сіяти люцяку. Зараз нас файно повечасую. Це ярева така дрібонька, фест дуже м'яконька. Ой. Хто є це? Легенди теж, але це ще дуже м'якша така. Дрібонька теж м'яконька. Це і трошки твердіше. Пастерен отже шукаєш. Десь зараз як вдарити, коли туляєшся. Так. Через реву. А реву густа і не б'є. А як дощі притулись. Страсно. Як було болото, тут так, тепер повихідки, що капець. Хоч беретись кроплі. Страшні повихідки. Суша страшна. Що ти тут маєш робити? Весну ніколи болота нема, постійно лише коли осінь пізно або зимою, якщо нема снігу або морозів нема болота. А так тут сухо, сухо. Та піску трохи сина насипати, може таких і порохів не буде. Ну як бігаю, тут нічого не рядко, все в порохах. Трохи трави і все. Трави не хочу, там дивіться, як вже зелені все, просто всі не пускаю їх. О, або глибше грив, покажи, встане. Довше, то видко, що ти старша. Ти старша? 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 А будеш лії ходити, може спокійно, в неї так не стерчиться. Кістка на гриниця, ота. Та може і шлії закидатися, а може ні? Шиїм до шлії, як. Що це таке? Тут таке. О, це. Думаю, що це. Ну. Та я то ударив. Казав, що зараз лупне. Лупнув пастух. Лупнуло. Ти чого лізла? Чого лізла, легенда? Все, все. Все, де жаліться. Арія трохи зразу скоботалася. Але тепер нічого, вже, ох, які комарі, почали чесати. Їх трохи привикають. Дві однакові, однакові породи, все, дві однакові кобилі, лошиці. Одної породи, але дві різні зовсім. Постійно так, ті були дві різні, ті були помісні. Всі коні різні, а? Що? Що? Це лише за мною ходить. Що? Він нічого не даю, що? Власне, що? Збирається в мусор. Капець, хоч не став. Ходять цілий день тут. Все, не лазьте, ви собі... Що я вам? Ви собі так думаєте, що я і теж кінь. Граються зі мною, гупають мене, ще щось. Що це значить таке? Скажи. Що я? Термосов. Ти. Ну не ліз. Іди собі до своєї подушки там, чухайся. До неї. Та має на нозі білу таку відмітку. Такий маленький.
мусочок. Шкарпеточка. Тут кисть таке. Значит, лишь вот это. Такая низегочка. С месяц. Дуло стоп. Что, буду чилкать, то не буду. Вообще буду так. Тебе что? Только сластивочка. Три банка грела. Доки не сильно вообще. Живете себе. Поки нема дощу, бо то зараз почне буде дощ. А вже кінець літа, осінь, може буде запрягати так, що. Не знаю, чи буду саме хочете так. Та як баганесу вчив, буду сам їх вчити теж так. Чи куплю щось з коня або з кобилу стару. Уже навчену, типу, буду то одну, то другу запрягати. Не знаю. Ще не вирішив. Хотів покласти колесо їм від трактора. Колеса будуть розвої машини, що це якесь велике, і в колеса сіно кидати, аби так не розгортали. По землі скидали. Але вони хоч і їдять. Бджолки кажуть, цілий день нічого не їсть. Зараз на ніж сіно накидаю повні жлобитами. З'їдаю. Там не прийшла по габаритах, як чухнула тут ззаду. А задниці посередині аж до шкіри. Але то нічого зараз те. Запіхати сильно. Де зі спреєм. Не ще лазі. Вчора взагалі проскочила попід пастух десь туди. І до стані залетіла та з одного боку пастуха, та з другого боку її. Ржуть, гупають. Ми що це стало? Думаю, що вже джотки прибігли. Ну, як він?